Відбуваються чудові змагання, називається Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Ю-15. Це дівчата вік 2003-2004. Це як є і фінальні змагання, перша ліга, дві кращі команди будуть виходити в вищу лігу. Чотири групи по три команди змагаються за звання чемпіона України. Зараз на полі Житомирська і Хмельницька збірні. Останні поступили супернику. Серед гравців і 15-річна Юлія Юрків. Дівчина понад 6 років грає у футбол. Програш своєї команди сприймає спокійно, але запевняє, надалі посилять свої тренування та врахують всі помилки. Гра була напружена, викладались на всі 100, але якщо був програш, ну, програла команда, значить не на всю викладалася. Мало тренувань, треба більше досягати, хотіти, головне – хотіти виграти, я думаю, все вийде. А ось житомирська команда радіє перемозі. Враження приємні, адже ми сьогодні перемогли. Ми перемогли в сильної команди Хмельницької області, до цього програли тільки команді господарів, команді Миколаївської області, тобто команда в нас молода. Ілона Чорна – капітан збірної Житомирської області. Розповідає, готувались довго, перемога далась нелегко, адже суперники були сильні. Ця перемога нам далася дуже важко, але ми молодці, ми постаралися і ми перемогли 1-0. Емоції дуже позитивні. На майбутнє хочемо далі старатися, ще більше і перемагати на сильніших команд. Переможці цього етапу змагань піднялись на одну сходинку в турнірній таблиці і тепер можуть виборювати п'яте місце. А от боротьба за абсолютне лідерство ще триватиме. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.